Винувальний акт у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120-182-100531 від 22 лютого 2018 року. Досудовим розслідуванням зібрано достатньо доказів для обвинувачення Ладухи Станіслава Павловича 4.10.89 року народження, уродженця міста Кривий Ріг Дніпропетровської області, зареєстрованого та жителя міста Кривий Ріг, вулиця Копчетевська, 25, Дніпропетровської області, громадянина України, українця, раніше несудимого, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що 22 лютого 2018 року близько 16.10 годин у Ладухи, який перебував по вулиці Грушевського, 1 в місті Тернополі, поблизу магазину «Кайстра», маючи при собі предмет заздалегідь заготовлений для нанесення тілесних ушкоджень, схожий на ніж, виник злочинний намір на вчинення хуліганства. Реалізуючи свій злочинний намір 22.02.2018 року близько 16.10 до Ладуха, перебуваючи біля магазину «Тайстрас», що по вулиці Грушевського, 1 в місті Тернополі, грубо порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, що виразилось у зневажливому ставленні до громадського порядку та існуючих у суспільстві загальновизнаних правил поведінки і моральності, діючи з особливою зухвалістю, яка виразилася у застосуванні фізичного насильства, маючи при собі заздалегідь заготовлений предмет для нанесення тілесних ушкоджень, схожий на ніж, наніс ним один удар турському Іве, який в цей час проходив по вулиці Грушевського в місті Тернополі в ділянку правого стегна, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді поранення м'яких тканин правого стегна по задній поверхні, які за ступенем тяжкості належать до легких тілесних ушкоджень з короткочасним розладом здоров'я, та пошкодив його майно, а саме тканини турської веї, чим завдав йому матеріальну шкоду на суму 1702 гривні 55 копійок. Після нанесення вказаного удару турському Ладуха з місця вчинення злочину втік. Внаслідок злочинних дій Ладухи було грубо порушено громадський порядок, а саме суспільні відносини, які забезпечують спокійний відпочинок громадян і дотримання правил поведінки в побуті, а також заподіяну шкоду особистим інтересам потерпілого Турського, наданих йому Конституцією України, правам на повагу до гідності, свободи та особисту недоторканність. Таким чином Ладуха Станіслав Павлович обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю, вчиненням із застосуванням предмета заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Також оголошую позовну заяву. Прошу розглянути позовну заяву у судовому засіданні під час розгляду кримінального провадження номер 120-182-100-1531 і стягнути з Ладухи Станіслава Павловича на користь міського бюджету для перерахування фінансовому управлінню Тернопільської міської ради кошти, витрачені на лікування турського Ігоря Володимировича, потерпілого від злочину, в сумі 3348 гривень 65 копійок. Ладуха. Позовна заява про відшкодування матеріальної та моральної немайнової шкоди, завданої внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Потерпілий оцінює свою моральну шкоду, подіяну йому кримінальним правопорушенням, 200 тисяч гривень, відповідно, а матеріально 1702 гривні 55 копійок. Відповідно, він просить позовній заяві стягнути на користь турського Ігоря Володимировича і Ладухи Станіслава Павловича 1702 гривні 55 копійок майнової та 200 тисяч гривень моральної шкоди. Враховуючи те, що обвинувачений не в повній мірі визнає свою вину, вважаю необхідно призначити повний порядок дослідження доказів. Зокрема, спочатку допитати потерпілого, після цього викликати допитати свідків вказаного кримінального провадження, після цього допитати обвинуваченого, перейти до дослідження письмових доказів, які містяться матеріали кримінального провадження та характеризуючих даних на особу обвинуваченого. Щодо порядку, я дещо маю свою думку. Я вважаю, що так, доцільно спочатку допитати потерпілого, після того перейти до дослідження письмових доказів, лише після того допитати свідків, після того, якщо обвинувачений буде бажати давати покази, допитати обвинуваченого, після того дослідити письмові, після того перейти до дослідження характеризуючих даних. Поясню, чому спочатку перейти до дослідження письмових доказів. Тому що під час допиту деяких свідків буде, можливо, буде необхідність у наданні їм певних матеріалів, які є письмовими доказами.
Тобто, а якщо ми їх ще не дослідимо, ми відповідно не зможемо цього зробити, буде виникати необхідність в повторному виклику, повторному допиту і так далі. Щоб цього уникнути, я вважаю, що спочатку було б більш доцільно, так як я сказав, допитати потерпілого, дослідити письмові докази, допитати свідків, допитати винуваченого, характеризуючи дані. Це в основному порядку слідчих доказів у кримінальному провадженні, суд переходить до допиту потерпілого. Турський Ігор Володимирович. Число місяця рік вашого народження? 18.08.1976 року. Являєтесь депутатом? Зараз ні. Не. В судовому засіданні берете участь в якості потерпілого, а також цивільного позовища, відповідно до поданого вами цивільного позову. Вам вручалась пам'ятка про ваші права і обов'язки, звісно, не ознайомлена суд за собою. Свій зрозумів. Чи відомо ви звинуваченим, що до яких відносинах перебуваєте? Ні, не знайомо. Не знайомо. 22 лютого я дзвонився з своїм колегою Іваном Цариколітом, і ми домовилися зустрітися біля обласного управління Національної поліції, оскільки мали там клопотання і мали отримати відповідь. Якраз подзвонив, в той самий день подзвонив мені працівник Національної поліції, сказав, що відповіді готові, зайдіть, заберіть. Ми домовилися зустрітися, прийшли, забрали відповіді і прямували. Я йшов забирати сина з школи, а Іван Леонідович йшов на офіс на Братих Боровинських, в той час ми там знімали офіс. Приблизно десь в районі бару «Лампа» і магазину «Тайстра» я почув такий різкий удар ззаді. Я спочатку не зрозумів, що це таке, поки обернувся, дивився на ногу, побачив руку в крові, тоді зрозумів, що щось не те, і тоді побачив чоловіка, який біжить спереді, побіг спереді. Сороколіт, в той час ми якраз вже розходились, відійшов, може, на метрів 5, я крикнув «Іван». Він підбіг, і підійшли люди, крові вже було багато. Тоді я вже так спутно пам'ятаю, що мені зв'язували ногу, потім швидка, потім лікарня. Чому він, ви абсолютно незнайомі, він до вас підійшов і зробив те, що зробив? Я думаю, що його хтось винен, щоб поквитатися зі мною та мою професійну. Ви сказали, що з вами був тільки 40 літ. Так. А взагалі, тому, ну, поблизу люди були? Були, звичайно, це білий день був, я йшов в школу за сином. Тому було багато, було дуже людей. З вами звинуваченим, з потерпілим, з ким знайомі і в яких відносинах перебуваєте? З потерпілим знайомим близько, з звинуваченим незнайомим зовсім. Значить, перешкод для вашого допиту в судовому засіданні немає? Так. Немає. Тому що в момент нападу на потерпілого я перебував з ним безпосередньо. Якраз до того за 2-3 секунди почали віддалятися один від одного. Ну, типу, домовилися, що пізніше зустрінемося. І в цей момент відбувся, на мою думку, зухвалий спланований напад.